Вітаю вас у ефірі інформаційна програма «На часі». 26 червня – це Міжнародний день боротьби проти зловживання наркотиками, також їхнього незаконного обігу. І сьогодні нашим гостем є головний нарколог області, заслужений лікар України Василь Кручаниця. Вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Отже, для початку хотілося б роз'яснити, що, власне, ми відносимо до поняття наркотики. До наркотичних засобів відносяться речовини, як природнього, так і синтетичного походження, рослини, які при систематичному вживанні визивають залежність. Вони бувають різних груп, в залежності від дії вони діляться на різні групи. Вони бувають стимулятори, релаксанти, галюциногени та неідентифіковані. Якщо, власне, ми говоримо про зловживання, тобто в контексті, коли це наносить шкоду людині, то тут найбільша група що є? Взагалі, якщо говорити про зловживання чи просто вживання, тут ми не можемо говорити зловживання, як ми говоримо, коли йде мова про алкоголь, який теж відноситься до психоактивних речовин. Наркотичні речовини взагалі шкідливі для вживання навіть. І на Закарпатті найбільш розповсюджені – це рослинного походження похідні канабісу, марихуана, гашиш, опіати, а також на сьогоднішній день все більше розповсюджуються синтетичні наркотичні речовини – це амфетамін, метамфетамін і різні засоби, які неідентифікованого походження. Якщо ми говоримо, наприклад, про наркотики медичного спрямування, то чи зловживають ними закарпатці? Чи тут все складніше в зв'язку з тим, що їх важко дістати? Є дуже багато засобів, які можна купити легальним шляхом в аптеках і в домашніх умовах виготовити з них наркотичну речовину, активну речовину. Чи є такі пацієнти у вас? Є, звичайно. Якщо говоримо, власне, про зловживання, то тут, як ви сказали, наркотики у будь-якому вигляді, у будь-якій дозі, вони є шкідливими для людського організму, так? У будь-якому вживанні. Так. А якщо ми говоримо, власне, про наркоманів, так, якщо можна так говорити, то тут з якою періодичністю вживання люди належать уже до цієї категорії? В залежності від різної групи наркотичних речовин, в залежності від того, наскільки часто людина починає вживати психоактивну речовину, так і формується залежність. І взагалі таке, як говорять в народі, поділ наркотиків на легкі і важкі, він дуже умовний. Тому що любі наркотики визивають залежність. Лише легкі наркотики, так звані легкі наркотики, до яких відносяться похідні марихуани, довше триває розвиток залежності, а важкі наркотики, опіати, амфетаміни, до них швидше виникає залежність. Але по-любому і до тих, і до інших виникає залежність. Якщо говоримо простою такою мовою, що, власне, можна вже відносити до залежності? Якщо людина споживає наркотики раз у скільки періоду часу, або, наприклад, у неї виникає бажання, яке пов'язане з чим? Як взагалі відрізнити? Якщо у людини виникає бажання вжити психоактивну речовину, чи то навіть алкоголь систематично вживати, чи взагалі йде мова про бажання побувати в тому стані, до якого приводить вживання наркотиків, то вже ми можемо говорити про залежність. У кожної людини по-різному це формується, залежність. При систематичному вживанні психоактивних речовин у одних людей залежність формується декілька місяців, це в залежності від того, що вживають, а у деяких людей – до декількох років. Якщо ми говоримо, власне, про зловживання і про шкоду для організму людини, то, з одного боку, той момент, про який ми говорили, це є наркотики, які є у складі медичних препаратів, з іншого боку, ми знаємо про існування медичної марихуани, наприклад, то тут все ж таки, чи все шкідливо?
Ви знаєте, ми можемо говорити про медичну марихуану лише гіпотетично, тому що на сьогоднішній день ще на Україні її немає. Але в ряді країн Європи, Сполучені Штати Америки, Канада, Ізраїль, медична марихуана використовується як лікарський засіб. Але це виключно за рекомендацією лікарів. Так, є ряд захворювань, при яких показано вживання медичної марихуани. Це такі захворювання, як хвороба Альцгеймера, це важкі онкологічні захворювання, де вживання марихуани полегшує ті негативні прояви хвороби. Людина є такий момент, як для того, щоб краще, щоб апетит був, то дають витяжку із медичної марихуани. Є навіть такий препарат Марінол, який застосовується при лікуванні онкологічних захворювань. Але у нас поки що рано про це говорити, тому що на сьогоднішній день на території України поки що не дозволено вживання медичної марихуани. І тому ми говоримо взагалі про у нас так склалося, що вживати наркотики не заборонено, а придбати, перевозити, виготовити – це заборонено. І виходить, що любі дії, придбання наркотика – це вже порушення нашого чинного законодавства. Якщо говоримо, власне, про медичну складову, то про яку шкоду для здоров'я ми говоримо? Шкода від вживання наркотиків є для всіх органів і систем. Нема такої системи і нема такого органу, на який не розповсюджується дія наркотичних речовин. В першу чергу це центральна нервова система, це серцево-судинна система, яка страждає в першу чергу нирки, печінка. Взагалі систематичне вживання наркотичних речовин приводить до інвалідності і соціальної деградації. Наступне запитання – соціальна складова, тому що дуже часто пацієнти все ж таки потрапляють на лікування саме тоді, коли у них соціальне життя ламається. Ще немає наслідків зі здоров'ям, але вже є наслідки соціальної адаптивності, так би мовити. Я вам можу сказати, що є декілька факторів, які впливають взагалі на те, що наші пацієнти звертаються в лікувальні заклади. В першу чергу це є проблеми з законом, проблеми з правоохоронними органами, коли потрібно вибирати, куди краще йти, сідати в тюрму або йти в лікарню лікуватися. Такий вибір існує. Друге, коли виникають проблеми з здоров'ям, коли іншого варіанту немає, як треба звертатися в лікувальний заклад. І, до речі, у нас існує програма зменшення шкоди від вживання наркотиків, яка гарантована програмою медичних гарантій на сьогоднішній день, яка є безкоштовна для наших пацієнтів. Це програма замісної терапії для лікування опійної залежності. На сьогоднішній день у нас є 45 пацієнтів, які приходять щоденно, отримують свій препарат, який допомагає їм бути соціально адаптованими і допомагає їм реінтегруватися в соціальне життя. Які ще програми є соціальної адаптації, лікування від такої залежності, як залежність від наркотиків? Які з них є безкоштовними? Можливо, є якісь програми загальнодержавні, але платні. Як це взагалі відбувається? Ви знаєте, до загальнодержавних програм відноситься це програма зменшення шкоди від вживання наркотиків, яка реалізується нашим закладом, Закарпатським обласним центром психічного здоров'я та медицини залежностей, де це відбувається все. А всі інші програми,
які стосуються реабілітації наркозалежних, вони відбуваються в різних громадських організаціях, але, на жаль, вони є платними для наших пацієнтів. Єдине те, що гарантується програмою медичних гарантій, це є програма замісної терапії. Яка може бути використана у випадках, якщо? При опійній залежності. Тільки виключно да, при ній? Да. І ще хотілося б поговорити, власне, про ваш уже досвід. Ви займаєтеся цим питанням більше 20 років? Так. Да. І по вашій практиці, що ви можете сказати? Люди самі звертаються? Чи це все ж таки в основному пацієнти направлені примусово? І яку роль тут відіграють родичі, власне? Ви знаєте, тут, на жаль, примусово нічого не вирішиш. Тут має бути, це має бути установка людини і має бути бажання поміняти певний стиль життя. Тому що вживання наркотиків – це більше, ніж хвороба. Це є певний стиль життя. І для того, щоб був позитивний результат від лікування, має бути бажання щось поміняти в житті, має бути дуже серйозна мотивація, ради якої людина хоче поміняти стиль життя. І в багатьох випадках це вдається, але тут виняткову роль має бажання людини щось поміняти. Тобто це не родичі, які привели за руку, це не поліція, яка скерувала? Родичі можуть бути це частинкою, тому що родичі можуть спонукати до того, щоб людина звернулася. Поліція може спонукати до того, щоб людина лікувалася, щоб поміняла стиль життя. Але доки людина не прийме от сама такі рішення, доти, на жаль, не можна прожити життя за нашого пацієнта, за ту хвору людину, яка до нас звертається. Чужі люди не можуть нічого зробити, щоб допомогти, щоб прожити життя за неї. І тут можна лише спонукати до того, щоб створювати умови для того, щоб людина лікувалася, говорити з нею 10 разів, 20 разів, тому що, на жаль, з першого разу не завжди виходить успішне лікування. Але є друга, третя спроба, четверта спроба. Треба давати людині можливість завжди вибирати і завжди отримувати лікування. Взагалі, ця хвороба, вона є виліковною, чи це вже пожиттєва, так би мовити, терапія і боротьба з власними звичками шкідливими? Ви знаєте, якщо говорити про те, що виліковна чи ні, то можна сказати і да, і ні. Тому що зробити так, щоб людина дозовано вживала наркотичну речовину, не можна. Вона може або вживати наркотичні речовини і мати проблеми, або може не вживати наркотичні речовини і жити абсолютно нормальним життям. Ну, є частина наших пацієнтів, які не хочуть лікуватися, тому що вони вибрали певний стиль життя. Їм подобається вживання наркотичних речовин, і вони для себе вибрали отакий стиль життя. І тому не всі хочуть лікуватися. І в такому випадку вони припиняють терапію, припиняють лікування, так? Вони, в такому випадку вони просто не приходять до нас. Тому що є така категорія наших пацієнтів, яка каже, що ми вибрали такий стиль життя, і не чіпайте нас. Ми не хочемо працювати, ми хочемо вживати психоактивні речовини. Ми собі вибрали такий шлях. Але є інша когорта. Але інша, яка хоче лікуватися, яка прагне поміняти своє життя до кращого, яка прагне вийти з тих проблем, які має. І якщо вони звертаються, якщо вони мають достатню мотивацію, то в них це виходить. Все ж таки ми говоримо про таке явище, як наркоманія, і з психологічної точки зору, і з фізіологічної. Фізіологічна залежність, вона таке є, і людина сама з цим не зможе впоратись. Правильно? Є фізична залежність і психічна залежність. Якщо ми говоримо про фізичну залежність, то ми можемо її на 100% вилікувати. Саме прибрати чи контролювати? Вилікувати фізичну залежність ми можемо. Ну, про що я говорю? Якщо людина перестає вживати наркотичний препарат, то в неї виникають ломки. Так. Так званий абстинентний синдром, який може проявлятися в
різноманітних больових синдромах, сустави болять, насморк, слюнотеча, сльози. Тут таке враження, що людину там під прес попала, да? Молотками побили. І це в зв'язку з тим, що наркотик війшов в обмін речовин і визиває при відсутності визиває такі наслідки. То от цей синдром ми можемо абстинентний, ми можемо прибрати на 100%. А от психологічну залежність, яка виникає від подобається той стан, який визиває вживання наркотику, то, на жаль, деколи треба роками лікувати. І не завжди вдається з пам'яті наркозалежної людини закреслити от ті психологічні проблеми, які є без наркотика. Ну, але все ж таки, якщо вдається, пригадайте, будь ласка, декілька прикладів, можливо, один найбільш яскравий з вашої практики, коли людина все ж таки змогла. Ну, є не один, є багато. Я не можу назвати, що їх дуже багато є, але є, були в мене такі пацієнти, які дуже хотіли поміняти свій стиль життя, які знайшли інші цікаві речі в житті, які хотіли реалізуватися професійно, які змогли знайти у собі сили і подолати от ту хворобу, яка в них виникла. І я не говорю про те, що значить, вони одужали повністю, але ми говоримо про ремісію. Да? Про ремісія – це стан, коли людина не вживає наркотичні речовини. Ремісія може бути рік, 2 роки, 5 років, 10 років, а власне може бути все життя. Але ми говоримо про ремісію. Якщо людина не вживає наркотичні речовини, веде нормальний спосіб життя, соціально адаптована, то ми можемо казати, що абсолютно в неї немає ніяких проблем. Але, на жаль, при першому вже вживанні наркотичної речовини, все починається знову, з нуля. І знову людина потребує лікування. Да. Якщо хтось із наших глядачів зараз бореться з цією проблемою, нагадайте, будь ласка, декілька кроків, як їм розпочати, куди їм звернутися і з чого взагалі буде складатися їхній шлях до одужання. Я хотів би для глядачів сказати, що якщо є дуже багато сімей, в яких є ці проблеми у дітей, у близьких, не треба їх замовчувати, не треба думати, що це насморк і це пройде само по собі. Треба звернутися до фахівця, до спеціаліста, проконсультуватися і пробувати виходити спільно із цих проблем. Я можу сказати, що консультації і лікування є безкоштовні. Єдиний заклад, який займається лікуванням залежностей в Закарпатській області, це наш центр. Завжди можуть прийти і отримати фахову консультацію лікаря-спеціаліста, нарколога, психолога. І це стосується особливо молодих людей. Якщо батьки помічають, що поведінка молодих людей помінялася, що поведінка є нестабільна, що є різкий перепад від веселості, енергійності до апатії і байдужості безпідставно, то вже треба звернути на це увагу і проконсультуватися у спеціалістів. Чи правильно я зрозуміла, що проконсультуватися у спеціаліста можна через самозвернення? Так, через самозвернення. На сьогоднішній день в наркодиспансер можна звертатися як самостійно, якщо людина має такі проблеми, так можна і через сімейного лікаря або іншого лікуючого лікаря. Це є безкоштовно. Але і самостійно це не є заборонено? Це не є заборонено. Ми приймаємо всіх, хто до нас звертається своїми проблемами, які стосуються алкогольної і наркотичної залежності. Я вам дякую за нашу сьогоднішню розмову. Сподіваюся, що вона спонукає людей, які зараз борються з цією проблемою, таки звернутися і не замовчувати, як ви сказали.
Нагадую, з вами була програма «На часі», і сьогодні у Міжнародний день боротьби проти зловживання наркотиками, а також їхнього незаконного обігу, ми говорили із головним наркологом області. Дякуємо за вашу увагу, бережіть себе та на все вам добре.